7 секунд, кричала нам Світлана в ухо. А ми скажемо, доброго ранку вам, гучно, вінничани, понеділок, 11 лютого. Я про це вже сьогодні зранку дізнався, тому поспішаю поділитися дуже важливою інформацією і фактами. Каріна Чайковська, Роман Гах, ранкове шоу «Світанок» в прямому ефірі спеціально для вас і вашого настрою. Добрий ранок. Програму мінімум зробили, згадали, так, яке число на дворі, з урахунком того, який день сьогодні. Понеділок, нібито важкувато все, але нас має дещо надихати, окриляти, підносити до небес, тому що цього тижня буде святкуватися величне свято всіх закоханих, але ми вирішили дуже вже так довго не чекати і увесь тиждень присвятити цій важкій і суперечливій тематиці. Так, тому що тематика суперечлива, будемо готувати вас потрішечки, хтось вже давно чекає, хтось до цього свята ставиться скептично, хтось взагалі не відзначає, хтось каже, кохання то така собі незрозуміла штука, ми в ефірі, в прямому, цензура, все таке інше. Отож, знаєш, потрібно нам так, мабуть, сьогодні розпочинати. Отож, про кохання до зітхання. Ну, розпочнемо з малого, з кохання з першого погляду. Чи існує воно? Чи це якась містична штука? Тому що в підлітковому віці і в школі, в дитячому садочку, то ми думали, що воно є, і це ось це воно кохання. Підростаючи, ти розумієш, що це або якась пристрасть, так, або якесь захоплення, або просто візуально тобі сподобалась людина. Одним словом, ми це будемо розбивати на різноманітні факти, з різноманітних кутів дивитися саме на цю тематику. Зрозуміло, що ну і для того, аби бути об'єктивними, так, приєднуємо вас сюди, на нашу сторінку у Фейсбуці. Чік, парам, оп, є. Так ось, заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці, там розміщене традиційне опитування, яке ми викладаємо до кожної тематики нашого ефіру. Сьогодні не виняток, пишіть свою думку стосовно того, буває кохання з першого погляду чи ні. Погрій руки у Фейсбуку. Так, у Фейсбуці. Хто не знає, так, Фейсбук існує і є офіційна сторінка програми «Світанок». Хочеться, щоб сьогодні було багато коментарів і ми розібрали цю тематику. Неталі Павленко готова поділитися з вами погодою, як мінімум, з перших вуст, як назва ще однієї програми сьогодні. Бачу, ти все рекламуєшся. Так, на сьогодні все з перших. Так, кохання з першого погляду. З пилу жару. Що там ще? Перша порція погоднього прогнозу на сьогодні буде просто зараз, ще дві буде попереду, тому давайте вже розпочинати. Так, все, все ми втікаємо. Наталя, вперед. Доброго ранку усім. З першого погляду, в принципі, нічого такий прогноз погоди. Зараз температура повітря рівна нулю, вологість 87%, атмосферний тиск 735 міліметрів ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура сьогодні -28, максимальна 7 із позначкою плюс. Загалом сьогодні нас очікує хмарна погода з проясненнями щодо опадів, то майже весь день пройде без них, а ось ввечері є така ймовірність, що піде дрібненький дощ. Власне, поки на цьому в мене все, вже чекаю з вами наступної зустрічі. Така ця примхлива погода, як і дівчата. Вчора лише був натяк на те, що Рома, скоро весна, понасолоджуйся сонечком, все класно, і тут на тобі, сьогодні Ром, нуль. Я тебе розчарую, завтра буде ще гірше. Завтра буде ще гірше. Отож, цінуємо те, що маємо. Наталя Павленко пішла перевіряти отой нуль за вікном, як воно відчувається організмом, і за півгодинки вам обов'язково розкаже. Ну, а зараз професор Каріна Чайковська, професор психології, яка зібрала цілий у нас такий трактат щодо кохання з першого погляду. Як це все працює в нашій голові, не будемо говорити про серце. Отож, насправді трактат не зовсім він психологічний, не зовсім нудний і науковий. Для вас буду адаптовувати наукову інформацію простими і зрозумілими словами. Зараз буду вам пояснювати, буває кохання з першого погляду чи ні. Кажуть вчені, що зустрічаються випадки, коли любов з першого погляду переростає в серйозні стосунки і навіть може доходити до створення сім'ї, але таких лише 15% від загального числа. Про це говорять психологи. Все, четверта хвилина нашого ефіру, крапки над і розставлено. Тобто лише 15% з тих людей, які з першого погляду закохалися один в одного, пронесли це вже почуття. Ага. Так, хочеться побажати, аби ви були серед ось цього числа 15%. Ну і кажуть, що стрімку, власне, ось цю закоханість, її більше схильні відчувати люди до 25 років, які можуть виявитися в якійсь для себе такій ідеальній обстановці. Найчастіше це бувають дівчата,
дівчата, які закохуються з першого погляду і пояснюють на прикладі. Якщо дівчина дуже довго собі уявляла свого майбутнього обранця, фантазувала, все до дрібниць продумала, ну як нас буває, там вже список гостей на весілля сформований 60 років і все таке інше. А вона собі вигадала, який в нього колір очей, волосся, зріст, ну загалом всі параметри, вигадала, де вона з ним зустрічається. І коли як вона... він говорить, де він працює, на якому автомобілі він їздить, вона опиняється... але він його поміняє, тому що в нього має бути інша машина. А та дістанеться їй. Ну, словом, коли дівчина опиняється в ось цій обстановці, яка хоча б на кілька там грамів наближена до тієї уявної картини, то здається, о, все, є якесь співпадіння, відбувається на спалах, і тоді все, герої роману, от він стає наявним, і, власне, потім щитується ця інформація, яка чимось схожа до тих мрій, і таким чином відбувається нібито кохання з першого погляду. Ну, і, судячи зі статистики, то саме дівчата, вони більше схильні до закоханості з першого погляду, ніж чоловіки. Пояснюють вчені це тим, що в дівчат краще розвинута права півкуля, і мозок у нас так влаштований, що нам все одно, ми бачимо реальну картинку чи бачимо фантазію. Тому дуже легко сплутати собі надумане і те, що є насправді, тому ми сприймаємо все це за чисте і справжнє кохання. Ну, і якщо жінка уявляє собі дуже часто цього обранця, потім в якомусь там потоці ми щось схоже бачимо, то все відбувається як по-справжньому. І кажуть, що нам достатньо, і навіть якщо ця реальна картинка хоча б наполовину відповідає тому, що ми собі уявили. Тобто, якщо ви наполовину складаєтеся з Ді Капріо, то у вас є шанси. Якось так. Ну і кажуть, коли на життєвому шляху трапляється той, хто відповідає якраз наполовину, то встояти від цього ідеалу краси просто неможливо. Тому що синхронізується моментально ось ця картинка з уявним якимось об'єктом, ну і відбувається любов з першого погляду. Ось так, підсумовуючи, якщо ви наполовину схожі на когось ідеального для вашої обраниці чи обранця, ну якщо ви вам пощастить і ви будете відноситися до 15%, хто закохується і може це відчуття зберегти, то хочемо вам лише цього побажати. Так, ну це лише статистика, зрозуміло, що все відносно, все воно в житті буває по-різному. Ось Каріна сказала, що до 25 років, так, в основному, чи люди сприймають це кохання з першого погляду. Потім життя повертає нас до реальності, люди нагадують один одному про те, що вони люди, і це все починається вже, не знаю, як тайм, як менеджмент, так, якийсь ти вже відносишся до почуттів, як до партнерських відносин. Ну, одним словом, ми про це говорили і будемо говорити. А про те, що все відносно, тому що от стоїть у нас 30 років джентльмену за камерою, він ще вірить в кохання з першого погляду. Бачите, які ми чоловіки. Ах, великі серця. Романтики. Добре, поки я не зайшов занадто далеко. Тебе ще буде час вас похвалити, так.